ніхто не вийшов. Не всі поїдуть. Викапували дітей, а мама і бабуся витягнули мертві. І тут летить ще одна ракета. Вона летіла дуже гучно. Теж всі її побачили. Це був, напевно, останній бах. Все в крові, все це. Кажу, ми попереднякувалися усі. Величезна вирва глибиною у понад 3 метри. Потрощені вщент будинки та вбиті люди. Такі наслідки російського терору по Синельниківському району. Під час ворожої атаки Світлана прокинулася під завалами. Каже, у той момент її охопив страх. Вибиралася із потрощеної домівки самотужки, аби не загинути. Просто ногами вигрібала. Я розуміла, в мене ноги свободні були, я ногами вигрібала. Вигрібла, от скільки змогла. А потім вже я розуміла, що я можу вилізти. У мене тріщина грудної клітки. Ну, вони мене в больниці оставляли, я говорю, я поки не можу. Я тут все ставила, я поки тут не можу. Катерина ж каже, була впевнена, що то були не вибухи, а грім. Бо ж перед цим дивилася прогноз, де обіцяли негоду. Як раптом її з родиною буквально розкидало по будинку. Слава Богу, в нас ніхто не постраждав, всі вийшли, але страшно було дуже. Вікна, двері, міжкімнатні двері, вуличні двері, всі вікна майже повибивало. За 1 хвилину пролетіло майже все життя, що я якби прожила, але воно дуже страшно. Зруйнований гараж, вибиті шибки, вікна та понівечений дах будинку. Анна запевняє, лічені хвилини врятували життя її 15-річної доньки Діани. Дуже добре, що дитина встала в туалет ночі, вікно в диван встряло. Якби вона була там, дитини більше б не було. Ми почули тільки, як вилітають вікна. І ми всі зразу піднялися. У нас посеред будинку вбудована шафа, і ми там ховаємося. І ми всі прокинулися і кинулися в шафу. Зустрілися вже там, накрилися шубами, куртками. Дуже було страшно. На місці волонтери підтримують постраждалих, надають першу домедичну та психологічну допомогу, а ще зігрівають та годують. Також ми дізналися, що відключена електроенергія. Ми з генераторами, ми гарячий суп, гарячий чай, кава, бутерброд, теплі носки нав'язали волонтери. Привезли плівку на вікна, очікуємо ОСБ. У місті пошкоджені понад 500 домівок, з них 4 зруйновані вщент. Понівечене і підприємство, а ще гаражі, автівки, сонячні панелі та лінії електропередач. На місці і досі усувають наслідки російського терору, розбирають завали та надають усю необхідну допомогу місцевим. Ми обрахували більше 50 домів частної власності. Работають комісії по відновленню, є державна допомога, є державне відновлення постраждалим, але ми будемо з місцевого бюджету також виділяти цій категорії людей матеріальну допомогу, щоб люди сьогодні знали, де їм ночувати, де взяти поїздки, де взяти речі. Через російський теракт у Синельниковому загинули 5 людей. Серед них 2 дітей – дівчинка 14 та хлопчик 8 років. Коли ті фашисти вже понаїдаються? Коли буде мір, дівчатка? Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».